Справжня зима дісталася Запорізької області, принесла із собою і ускладнені погодні умови. Сьогодні станом на 8 ранку температура по області від 0 до мінус 1. Сніг. Покриття автодоріг вже оброблено протиожеледними матеріалами. Проїзд по автодорогам державного значення області забезпечено. До ліквідації наслідків негоди залучаються рятувальники. В період з 5 лютого до 8 ранку 6 лютого вони 9 разів виїжджали на виклики, аби надати допомогу під час ускладнених погодних умов. Зокрема, 2 рази діставали легкові автівки зі снігового полону на території області. Також допомога підрозділів ДСНС надавалась у Запоріжжі та Павлоївському районі, де рятувальники витягнули 2 карети швидкої допомоги. Окрім допомоги водіям, підрозділ ДСНС проводили роботи з розпилювання та прибирання дерев у Васильівському районі та Заводському районі і у Шевченківському районах Запоріжжя. Усього рятувальники відбуксували 13 вантажівок, 2 карети швидкої допомоги, 2 легкових автомобіля, прибрали 4 дерева, повалених на проїжджу частину. Вночі синоптики прогнозують посилення морозів по всій області до мінус 10 градусів. Очікують також опади у вигляді снігу. Пориви вітру місцями становитимуть до 20 метрів в секунду. У службі автомобільних доріг закликають водіїв утриматися від поїздок на далекі відстані.